Рівненщина прийняла майже 40 тисяч переселенців з різних міст України. Люди шукають роботу і дехто її вже успішно знайшов. Підприємці з обласного центру не залишаються осторонь і приймають до себе на роботу немісцевих. Що довелось пережити і де працюють тимчасово переселені люди, дізнавалась Яна Євтушок. Почали літати істребітелі над нами. І дуже-дуже страшно, голосно цей гул, і десь так трошки далі взриви снарядів. Це Ольга Демидюк. Приїхала у Рівне з Харкова. Там 12 днів провела у жахітті. Жінка проживала з двома малолітніми дітьми та матір'ю. Через загострення ситуації переїхала на дачу біля Харкова. Втім, там, розповідає, було теж неспокійно. Ми пішли до лісу, щоб назбирати трошки дров, бо в нас пічне опалення на дачі. Почали літати істребітелі над нами, десь не дуже далеко літати снаряди. В общем, це було дуже страшно, жахливо. Ми одразу бросились на землю, всі побросали ці ветки. І лежали, поки вони не прилетіли. Аби врятуватися, сім'я почала втікати із зони бойових дій на Західну Україну до родичів. Однак і це було нелегко. На щастя, знайшовся чоловік, який зголосився привезти Ольгу з дітьми та мамою до Рівного. Ми їхали через, частіше всього, якісь сільські дороги. І вже коли на слідуючий день ми під'їжджали вже ближче до Києва, зателефонували про те, що якраз в цей час висадився десант російський і розстрілюють мирні машини. І ми, в общем, також поїхали по всяким хащам, лісовим дорогам. За добу сім'я приїхала у Рівне. Згодом Ользі вдалося знайти роботу. Нині жінка працює майстром манікюру, як це було і у Харкові. Дякує людям за надану можливість працювати. Каже, робота відволікає від спогадів про побачене. Дуже хороший салон, дуже добра і дуже гарно до мене віднеслась директор салона. В принципі, дуже швидко знайшла роботу. Ще одна переселенка з Харкова влаштувалася у Рівному перукарем в один із салонів краси обласного центру. Тетяна Олійник виїхала з рідного міста 1 березня. Каже, по приїзду сюди дізналася, що її квартира згоріла вщент. В 16-поверхівку, у котрій мешкала сім'я, влучило 7 снарядів. Жінка розповідає, як жили під час бойових дій. Перші кілька днів взагалі нічого не бачили, тому що ми сиділи вдома. А коли увозили дітей на вокзал, і ми їхали по вулиці Шевченка, ми вже бачили школу розбиту, техніка розбита стояла, і з правої сторони горів якийсь дом, частний сектор. Просто поки сидиш вдома і бачиш ці вистріли, слышиш, страшно, але це не так страшно, коли ти бачиш своїми очима. І на вокзалі, звісно, толпа людей уїжджаючих, це ужасно. Пані Тетяна додає, проблем з працевлаштуванням у Рівному не було. Каже, спочатку цікавилась у місцевих підприємців, чи можуть взяти на роботу. Та вже згодом знайома підказала їй контакти, куди можна влаштуватись. От тут я займаюся тим, чим я займалась вдома. Мені подобається. Коллектив хороший, люди хороші, может, ровно всі люди такі хороші. Я одна працюю, я знайшла одна роботу. І мені, звісно, краще, ніж моїм домочадцям, тому що я відвлікаюся ще на те, що я люблю. В цьому ж салоні майстра манікюру влаштувалася жителька Києва. Вона разом із чоловіком та сином виїжджала до Рівного на 7-й день війни. До того вони тиждень ховалися у підвалі школи, бо не мали іншого вибору. Жінка каже, додому ходили лише по теплі речі та продукти. Потім знову тікали у бомбосховище. В день, коли ми виїжджали в Києві, підірвали телевишку, яка знаходилася прямо біля вокзалу, і ті хвилини, коли ми заходили в поїзд, творилося дещо дуже страшне. Ми ще просиділи 3 години в темному поїзді, нас просили не включати світло через те, що була дуже велика вірогідність попадання ракет в потяг.
І це було дуже страшно. Ми їхали майже 19 годин до Івано-Франківська. Місцева підприємиця Ірина Панахида каже, з початку вторгнення російських військ з проханням влаштуватися на роботу звернулося близько 60 людей. Нині вдалося дати роботу для 8. Каже, працевлаштувала також і рівнян, котрі втратили роботу тут через закриття попереднього місця роботи. Люди, які прийшли особисто до нас, вони вдячні за роботу, я вдячна їм, що вони нам довірились, і проблем в мене з ними немає. І хочу сказати всім підприємцям, щоб вони не боялися допомагати людям. До слова, Рівненщина прийняла майже 40 тисяч переселенців з різних міст України. Разом із тим, людям, які приїздять в Рівненську область, радять реєструватися. Це потрібно перш за все заради безпеки, а також для пошуків роботи. Яна Євтушок, Олександр Бойко. Новини Рівного.